ДСНСники працюють в декількох районах, куди попадали уламки збитих ракет. Це Голосіївський, Дніпровський, Солом'янський район, також Дарницький район, де є пошкодження приватного будинку. Але про Дарницький район деталі ми зараз розпитаємо у голови Дарницької районної державної адміністрації Миколи Калашніка. Пане Миколо, вітаємо вас. Хочемо з перших вуст отримати інформацію, що саме пошкоджено в Дарницькому районі. Вітаю, студія. Було декілька сильних вибухів. Нас чути в Дарницькому районі. Зараз знаходжуся в мікрорайоні Осокарки, приватний житловий сектор. На щастя, постраждалих немає. Власники житла знаходилися в підвальному приміщенні. Чоловік, жінка, їх онука. Це осколки, які пошкодили допоміжне приміщення біля самого житлового будинку. Тобто, слава Богу, і житловий будинок вцілів. Зараз працює слідчо-оперативна група, працюють співробітники ДСНС для того, щоб не було пожежі, відпрацьовують залиття цього елемента ракети. І ще на одній вулиці ще один елемент впав на дорозі, також без постраждавших і без руйнування майна. Зрозуміло, дякуємо вам. На зараз, тобто, це вся інформація, вона не потребує уточнень, правильно, пане Миколо? Інформація не потребує уточнення, надається власникам відповідна консультація щодо компенсації по державній програмі є відновлення, фіксування фактів і муніципальна програма щодо виплати матеріальної допомоги. А можна уточнити, це люди з цими питаннями до вас звернулися? Чи ви відразу, розуміючи, що вони виникнуть, працюєте на випередження і знаєте, що в таких випадках говорити, навіть якщо людина дуже сильно розгублена? Ми працюємо на випередження, у нас відпрацьований алгоритм районі дій у подібних ситуаціях. Є відповідні служби і соціальні, і житлово-комунальні, злагоджено з ДСНС, з поліцією, план дій загальний по району. Пане Миколо, хочу уточнити коротко, але ж в будь-якому випадку власники мають дочекатися, допоки приїде комісія, яка зафіксує ці всі ушкодження. Правильно? В який термін в середньому по Дарницькому району приїжджають представники комісії? У нас реєстрація відбувається, попередня реєстрація через СНАП, робиться відповідна заявка, вже також надана відповідну послугу, людина зв'язалася, вона знаходиться трохи в шоці, але пояснили і заспокоїли, сконтактували, вже через СНАП готуються документи для подачі, і комісія буде на наступний день відпрацьовувати, тобто на цьому тижні буде все зафіксовано, зроблені відповідні акти, коли закінчить свою роботу на місці ДСНС поліції, дозволить цим займатися. Дякуємо вам. Це важлива інформація, тому що коли люди розгублені, але все одно алгоритм дії має бути, щоб людина не почувалася, що вона просто кинута на призволяще. Микола Калашнік, тимчасовий виконувач обов'язків голови Дарницької районної адміністрації в місті Києві. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, виходить на зв'язок. Михайло, вам слово щодо наслідків ракетної атаки. Ми вже озвучили інформацію від Повітряних сил Збройних сил України. Дякуємо, слава. Тепер слово вам. Я не чую, що ми почали надати, що повітряні сили вже надали інформацію, що це були дві балістичні ракети. За попередню інформацію, внаслідок ракетної атаки на Київ було зафіксовано падіння уламків в кількох районах. В Печерському районі попередньо пошкоджено багатоповерхову мережу, було падіння без пострадавшого загорання. Оперативні служби вже працюють на місці. За попередню інформацію, постраждала одна людина, вона шпиталізована. Також зафіксовано падіння уламків в Солом'янському, Дніпровському, Дарницькому районах. Там також вже працюють підрозділи відповідні на місцях, і рятувальники, і пожежники, ДСНС, лікарі. От така станова зараз інформація. Хочу ще раз нагадати, що ворог продовжує масований ракетний терор, зокрема і столиці, і вкотре звертаюся до киян, де ігнорують сигнали повітряної тривоги. Треба дбати про власний захист та захист найближчих. Зрозуміло. Спочатку була інформація про те, що в Печерському районі зруйнована, пошкоджена житлова будівля, потім ця інформація змінилася. Тобто це вже остаточна інформація на те, що все-таки пошкоджена не житлова будівля. Правильно? Зараз можу сказати, що це все попередня інформація. Тобто станом на зараз пошкоджено багатоповерхову не житлову будівлю.
Зрозуміло. Якісь зміни в тих районах, де були влучання, в дорожньому русі, ми так розуміємо, вони вже встановлені. Треба зараз... Так, там працюють слідчі оперативні групи. Відповідно, якщо досі існує небезпека, бо ми всі прекрасно розуміємо, що якщо це впало, наприклад, бойова частина ракети, і там будуть працювати піротехніки, то навколо з будинків, наприклад, зазвичай евакуюють людей і відповідно перекривають дорожні роботи. Цю інформацію ми будемо викладати в нашому телеграм-каналі. Я думаю, що це буде оперативно. Будемо зрозуміло, ми її будемо озвучувати принагідно. Кільком надана допомога на місці в Печерському районі, а двох госпіталізували, зокрема 16-річну дівчину, те, що ми зараз можемо прочитати. Михайло, рано вас питати про припущення, на що була спрямована атака. Якщо попередні дні масовані ракетні атаки, вони стосувалися енергетичної інфраструктури України, то зараз, я так розумію, ми теж дочекаємося інформації, куди летіли ці ракети з Криму, так? Згодом. Те, що ці, так, ці ракети летіли з Криму, але завдяки силовим засобам протиповітряної оборони вони не досягли своєї цілі, тому казати, куди точно вони намагалися влучити зарано, можемо лише пропускати, що власне це центр міста, наприклад. Це означає, що вони цілили у центрі прийняття рішень, намагалися вразити силові засоби протиповітряної оборони західних зразків або працювали по енергетичній системі. Ну, власне, дякую, вони так вам. Само спокійно і запускають ракети по цивільному населенню. Це відбувається щоразу по прифронтовим регіонам, це відбувається щоразу в південних регіонах. Одеса страждає, Миколаїв страждає. Ми, до речі, згодом будемо говорити із очільником міської військової адміністрації Віталієм Кімом, очільником Миколаєва. Тому залишайтеся з нами. Михайло, вам дякуємо. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку.